Всім привіт з Одеси. Я на привозі сьогодні. Хочу глянути, по чому рибка. Сьогодні ролик буде чисто риба. Сушена, вялена і свіжа. Таранечка з ікрою. Покажу вам так трошечки. Ну а ви поки що ставте вподобайки свої, пальчики вверх. Пишіть коментарі. Таранечка вся з ікоркою. Таранечка з ікоркою. Різні ціни. Ой, крупна. Так, толстолобик, судачок, белый амур, все 550, толстолобик 500, ушки толстолоба. О, это что-то новенькое такое, еще я не бачила, ушки толстолоба. Короче, таранечка різна, різні ціни, вибір великий. Щучка. Таранечка с икрой. И что тут у нас еще? А, еще такие огромные лещи. Так, зараз запитаем. А как вас звати? Сергей. Сережа, доброго дня. Доброго. А подскажите, отправляете по Украине? Так. Да? О, а ну скажите номерок. 067-99-68-398. В Украине все пакуете, все так. Гарненько, доставочка так. Новой почтой, да? Так. Отлично. Тому Сережа тут есть. Рыбка різна. А, еще вам бички не показала. Бичок, дивіться. Бичок по 650. Сказав, щоб телефонували. Не на Viber писали, а телефонували. Так, ну а ми йдемо на свіжу рибульку. Так, ну ми у Санька. У Санька, дивлюся, рибки багато, карпіки. Карпики. Саш, почем карпики сьогодні? 100 і 130 крупні. О, трошки дешевше, дивіться вже. 100-130. Да, я говорив, що немного ціна повинна спасти. Ну, супер. А толстолоб? У нас толстолоба 17, так. Да. Непоколюбимая остається, 80. А то що, ти толстолоба? Так, да, так. Да. І скільки він затягнув? 6,7. 6 кілограм, 700 грам. Толстолобик. Що тут ще? А карасики? Да, ти ж бачиш, що ти вже все розпродав, скоро додому йдеш, так? Да? А, ще свіжа рибка в ящиках. По максимуму. Так, ну велику рибку ти в подарунок чистиш, так? Да? Да, чистка в подарунок, розробляє стейки, все, що вам потрібно зробити. Женщина, я без поняття, як це произошло. А так вообще почему-то да, все розробляє, супер. О, тут ще ікра. Ой, спасибо. Ікра буде? Так, і жабру дали на це. Да. Все, я понял. Ще рибка з ікрою. Прикольно. Скільки вона вийшла по грошам? 540. 540 гривень, така здоровенна рибуля. Так, тому Саша є, працює. Сашенька є. Так, йдемо далі. Що у нас тут є? О, опять, дивіться, щуки навезли. Чи бичок чорноморський. Ой, йо-моє. Приветики. Привет, дорога. Свіжак, виходить? Боже мой. Так, хто знає, що за риба? Пишіть в коментарях, буду читати. Я вже там читав той коментарі. Бо тут у нас що тут? І бичок, і щука, і... А, і петух, так? Да? Да. Так, що ціна в нас, що по ціні? Так і було, 600 гривень. 600, так? Да? Да. 600 так, гривень. Раз, два. Це за що, заказ? Три, так, да. Це на відправку. А, вже на відправку. До речі, Модестович відправляє новою почтою, да? Да. Що, давайте номерочок, номерочок. 067-133-71-88. Так, новою почтою, да? Новою почтою, да. Сьогодні много заказів. Да, вже на закази в нього забирають. 4. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ох, який, смотри. Вот это огромний? Да. Ага. А ну, зважте. А ну, спокійно, цьому не цікаво. Почти 2 кило. О, да? Почти, почти 2 кілограма. Це що, на 1200 гривень? 6.
где-то есть. Короче, якось так. Рыбка есть. Идем дальше, подивимося, что у нас тут есть. Так, ну уже и рыбку глянем заодно. О, и Васи появились. І Матіус, ця середочка по 40, уже, до речі, дешевше стало. І Васі навіть є такі, дивіться, невеличкі, 25-30 гривень. Приветики, приветики. Всім привіт. Так, що, дивлюсь, і Васі появились? Так. Вони і були тут, і просто я передала. А, да? Спасибо вам. Так, що у нас тут ще? Ну, середочка, виходить. Так, і хамса 150, ціна не мінялася. Да, вітрина така вже розбирають усе. Так, малосолочка. Робочі процеси, всі розуміють. Так, тому рибка є, все є. Навіть і Васі, супер. Хто любить таку рибку? Ну, оця норвежка, обалденна. Ви ж брали, Матіус, да, в мене? Що ви брали туди? Рибку брала. А, камсу? Да. Оцю. А, кілечку? Так, да, кілечку. Так, ідемо далі. Ну і ще пройдемось по рибульці. Покажу вам, яка рибка в нас є. Толстолоб невеличкий по 50. Вся рибка свіжа. Так, так, боже, людей. Що всіх на рибу потягнуло. Рибулька. Рибулечка. Карпік по 100. Дивіться, який толстолоб здоровий. А карасик почем? Карасики 90 гривен килограмм, ребяточки. Крупные, мелкие есть разные. Смотрите, какие красивые. Карасики по 90. Живый. Так, це в нас что тут? Пеленгасик по 100. Лабань, судачок. О, судачок уже навіть по 170 є. Невеличкий, да? Судачки, да, разные. А, різні, 220. Пол килограмма 170. Килограммовый 200, полтора кило 700 до 2, 220 и крупненький 250. Ага, супер. Разненький, да. Так, а тут 130. Це Дністровский карп, ловится, который наш в Дністрі. То есть он с тим отличается, да? Ну да, это и трошки лучше, бо це, да, сам растет. Я поняла, да. Такий 130. Да. Так, тому рибульки всього багатенько, да? Да? Хочу сказати тобі спасибо большое. І жінка сьогодні благодарила за вот эту вывеску. Да? Хоча там многие пишут тухлятина, да. Тухлятина, а чоловік, да, сьогодні прийшов і взяв 22 кілограми. Рибки? Да. А подзвонили? Так, так, давайте номерок. Ні, вона не дзвонила, але прийшла. Ну, давай. Я даю номер 093-040-91-45. Це для одеситів. Номерочок. Хто хоче рибку замовити, дивіться, це жінка замовила для корм животних. Для животних. Сказала вам дуже велике спасибо передати за те, що ви зняли цю вивіску, і вона знала. Так що, ребята, хто пише, я... ви не говорите, чоловік робить добре діло. Ой, дякую вам. Да. Животные сегодня будут сыты. Да, а это она приют, мабуть, да, якийсь купила? Да. Для приюта, для котиків, да. Тому супер. Тому приходьте ви. Я побачила вашу вашу. Ну, це значить, я дуже задоволена, що будуть котики чиїсь, да, накормлені. Да. Так, ну а що тоді ми? Всім гарного дня, пишіть, що вам ще показати. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня. Всім пока-пока.